Сухі та напівсолодкі, рожеві, білі та червоні вина. Близько 150 видів напою, 30 виноробів краю представили на першому дегустаційному конкурсі малих виноробств «Вина срібної землі 2023». Що ми живемо, що ми розвиваємося, що ми рухаємося вперед. Важливо саме для Закарпаття, тому що Закарпаття може взяти цей прапор винної столиці України. Я щиро хотів би, щоб так було. І вино має стати одним із таких стовпів стабільної економіки Закарпатського регіону. Як це було 1000 років тому, вино робилося в нас в кожному селі, в кожному селарстві. Я з дитинства і сьогодні знаю, як його зробити. Гарне вино насправді. Вина – одна з візитних карток краю. Тому розвивати саме цю галузь вкрай потрібно. Дуже важливо сьогодні проводити такі заходи, можливо, працювати з нашими виноробами і допомагати їм виходити на високий рівень. Я дякую саме журі, яке долучилося до цього заходу. Я надію, що воно буде справедливим, оцінить всі наші виноробні вироби достойно, і я впевнений, що вони є всі переможці. Представники обласної влади, підприємці, блогери та медійники мали змогу скуштувати пряні вина срібної землі та обрати своїх фаворитів серед запропонованих напоїв. Такі конкурси будуть покращувати актив виноробів, вони будуть їх якось більше знайомити, дозволяти їм куштувати інші вина, чужі або якісь більш цікаві. І відповідно буде зростати якість вина, виноробства і виноградарства в Закарпатті. А вже от якість виноградарства буде приваблювати в Закарпатті трошки іншого туриста. Свій вибір позначали на картках. Також фахове журі визначало кращих виноробів у понад 10 номінаціях. Кожне вино особливе, адже зроблено з душею закарпатських виноробів. Майстри діляться своїми секретами смачного вина. Я виробляю 4 сорта технічні, що йде на вино. І в мене 37 соток. 37 соток я маю виноград, так я прямо на горі живу, на Чорній горі. То є секрет, треба знати. Так. Це отримав за лямку і за травмів. Секрет, коли це робиш від душі. Розумієте, якщо робити борща українського, то треба туди багато чогось класти. Так і воно, треба, технологія є. Це треба витримувати. Гості заходу розповідають, що такі мероприємства зараз вкрай потрібні українцям. Адже розвивати країну потрібно у всіх сферах. Ці заходи, як ніколи, зараз важливі. Важливо об'єднуватися і не тільки сидіти в емоціях, де все сумно. Ми маємо працювати, ми маємо підтримувати економіку. І те, що це відбувається, це підтримка і малих підприємств, і, можливо, вже великих, воно розростається. І це дуже класно, що Закарпаття піднімає ось цю історію і що хочеться розвивати. І мені це дуже подобається. Фаворитів поки я не обрала, але дуже хочу. Під час дегустації провели аукціон з продажу крафтових вин. Всі виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України.